Як знайти себе, коли ти вже інший, побачити вихід із ситуації, у якій, можливо, на перший погляд, здається, що немає виходу? Про моновиставу будемо говорити сьогодні з гостями, які прийшли до нашої студії. Ігор Кирильчатенко, виконавець головної ролі, актор, керівник громадської організації «Патріотичний театр Артфронт», ветеран АТО сьогодні в нашій студії, і Олександр Терещенко, автор книги, боєць 79-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України, екс-заступник міністра у справах ветеранів України, кіборг з міста Миколаїв, приїхав сьогодні до нашої студії. Тож я дуже рада, що саме такі гості представляють зараз ту виставу, яка буде. І вистава буде 26, 18 та 19 вересня. Вистава називається «Незламний». Вона написана на реальних подіях, так, які відбулися з вами, пане Олександр. Трошки про це розкажіть, чому ви написали книгу, от що спонукало вас для того, щоб написати? Бо багато людей переживають різні події, і хто приходить з війни, вони вже інші. Але пишуть книги не всі, а ви написали. Ну, до речі, зараз багато дуже хлопців пише книг, і я вважаю, що це дуже добре поділитися цим досвідом. У мене це вийшло досить спонтанно, я був таким активним дописувачем Фейсбука, писав дуже часто там різні дописи на різну тематику, а десь, здається, в середині 17-го року чомусь ось мені захотілося написати перше, ну, потім це стало оповіданням, такий достатньо великий допис про сам момент поранення, який я пам'ятаю, я не втрачав свідомості, про вибух гранати. Ну, звісно, без цих всіх кровожерливих таких епізодів, щоб шокувати публіку, чи там без якихось, а просто це, як воно відбувалося, десь з великою долею гумору, тому що, ну, вона присутня в будь-яких ситуаціях. І цей допис неочікувано для мене там отримав дуже велику кількість там лайків, більше тисячі, і всі почали: «О, Саня, давай, пиши, в тебе круто виходив, та такий стиль, та такий це». І ну, я почав писати, і чомусь ці тексти мені приходили, ну, десь щотижня, можливо, раз на два тижні. Я писав фактично на одному диханні за півгодини. І потім, ну, все-таки вже пройшло десь близько 3 років після поранення. Багато було і проведено і в реанімації, і скрізь було повно таких достатньо кумедних, в тому числі, епізодів, які дуже так складно лягали. І мені не хотілося, щоб це було про війну, тому що провоювати я встиг там близько 2 місяців, і було б якось з мого боку писати там героїчні якісь епоси. А з другого боку, мені хотілося, щоб це не травмувало людей, а щоб, ну, вони бачили, що, ну, можна жити в будь-якій ситуації, що є такі ось моменти різні. І ну, я просто дивуюся, як знаходиться гумор в таких ситуаціях, коли в людини можна, ну, як сталося лихо, так стільки всього пережити, але ви з гумором виходите, і ви бачите, що є вихід. І ось, пан Ігор, ви коли все це почули, коли побачили ситуацію, мабуть, вона теж перекликнулася з вашою, тому що ви теж, як ветеран АТО, розумієте, про що йдеться, як відбувається, і можете передати. Ну, звичайно. Ну, завдяки гумору ми якраз, цей гумор допомагає українським солдатам виживати, розумієте? Тому така книга, вона обов'язково повинна бути. Тобто, на основі такої книги, я думаю, ще й знімуть фільм, зараз документальний фільм знімають на основі цієї книги, і поставлена вистава, я думаю, художній фільм можна знімати. Ця вистава за творами Саші, вона, ми взяли там зовсім інше. От режисерка наша, Вікторія Чернова, вона подивилася на це з погляду не військового, а з погляду матері, з погляду, скажімо так, з погляду жінки, які, жінок, які чекають нас з війни, з погляду дружини, з погляду дочки. І а ви теж про це пишете там? Так? Звичайно. Пане Олександре. Там про війну майже нічого немає. Починається тільки з того війни, з вибуху гранати. І у Саші там багато розповідь, спогадів про дитинство, про юність. І ми взяли саме це, про наше коріння. От гумор і наше коріння українське, яке допомагає нам виживати, в складних ситуаціях нас виручає. І це дуже там глибоко проявлено в його книзі. І режисерка це показує.
чому нас не зламати, чому не зламить? Тому що ми українці. Я зараз покажу ось цю книгу. Так, вона називається «Життя після 16.30». Тобто, я так розумію, що о 16.30 сталася з вами трагедія, так, цей вибух, і ви так зафіксували це. Життя після 16.30. Цей час зафіксували на мені, коли накладали джгути, і якраз той час був оператор, знімався документальний фільм в терміналі, і він це все навіть чутно було, на, коли кажуть, напиши 16.30, тому мені було легко це запам'ятати. 15.10.2014 рік. Це, мабуть, одні так. З перших ви так потрапили під обстріли, так? Ну, це не 79-та бригада змінювала 3-й полк спецназу, який захоплював аеропорт, і це була друга ротація нашої бригади туди. Тут є ще такі цікаві малюночки. Тут це хто? Хто малював? Це відомий художник миколаївський Вадим Пустильник, який і теж вони такі достатньо гумористичного складу. Мені, так, коли робили книжку, на відомий миколаївський поет, на жаль, він вже залишив нас, Володимир Пучков, який фактично мене десь змусив і спонукав видати книгу, взяв на себе всю редакторську, каже, ось я знайшов художника, він намалює, я не знаю, як ти віднесеться, подивися. І я подивився, мені самому було якось спочатку дивитись, ну хто там може намалювати те, що я там ось написав. Але подивився, вони так мені дуже добре лягли туди. Тобто... Ну, тут є такі цікаві, тут з вашого дитинства такі малюночки, так, з трагедії вже. Ось тут солдатське життя, мабуть, тут кілька, бачимо, там десь шкарпетки це висять. Це до оповідання про полігон, там полігон. Він якби ілюстрував те, що я написав. Ну, знаєте, це справді вже от класно, коли є події реальні, коли людина їх побачила, зафіксувала, пережила. Це ж пережиті події, і ще й написані ось так от з гумором, з позитивом і з таким відношенням до цього, що треба далі жити, і життя продовжується, воно ні в якому разі не зупинилося. І знайти в собі сили боротися треба кожному. Це ось якраз, мабуть, той меседж, з яким ви вийшли в спектакль, так, в цю моновиставу. Він проходить через цю виставу, якраз і меседж. Це... Так Саша підписує свої книги, так ми закінчуємо виставу. І це такий, дійсно, меседж, який йде в зал, і люди це відчувають. Тому що це вистава не про те, не про горе, а про те, як потрібно жити далі. Звичайно, горе є, але як ми будемо з цього виходити? Тому що, дійсно, хтось повернувся, можливо, із руками, з ногами, але ми всі травмовані ветерани, які повернулися внутрішньо. Тому для кожного це великий посил. І Саша мене багато і по телефону виручав, і казав не опускати руки. Тому там от все на позитиві. Люди, які виходять після вистави, вони кажуть, що стимул жити. Після цієї вистави хочеться жити. Я думаю, як після книги, яку прочитають. Саша... До речі, я казав Ігорю, що назва вистави «Незламний» – це більше до нього відноситься. Коли він ставив цю виставу, оскільки в нього було всяких перешкод, так, то це більше його. І перешкоди йдуть до сих пір, люди намагаються нам ставити палки, все а хочуть чому? Якось. Ну, є такі люди, не буду казати, я не подобляюся їм називати прізвища, але є такі люди, які нам перешкоджають. Але є велика підтримка справжніх ветеранів, які підтримують нас і будуть надалі підтримувати справжніх патріотів, не перефарбованих. І ми будемо це, ми їх будемо гідно зустрічати, будемо з ними битися, якщо це потрібно буде. І я думаю, що цій виставі бути, і вона буде завжди. Ми, до речі, ця вистава, хочу наголосити, що це гранти виграні від держави, від Українського культурного фонду. Це виграв патріотичний театр «Артфронт», який я очолюю. І другий грант ми виграли від міста, від культурної столиці. Це «Куст», нас підтримало і держава, і місто. Є 5 показів від Українського культурного фонду і додаткові покази, 5 показів від міста. Це ж прем'єра буде, так? Ні, прем'єра вже була. Ага. Одна прем'єра була від Українського культурного фонду і друга була від «Куст». Дві прем'єри були підряд, Саша на них був, підписував книги. Тобто були дві прем'єри з повними залами і це було, ну,
Тобто ви вже бачите відгук, так? Бачите зворотній зв'язок і вже можете сказати, що це йде, це працює, звичайно. Можливо, не всі ще побачили, і ще є попит і на цю виставу, і на книжки. Ви роздаєте, так? Роздаєте книжки чи підписуєте? Як ви взагалі? Ні, ну, книга продається, бо це видавництво, я підписую обов'язково. Ну, звісно, є люди, яким я дарую, які родини загиблих, тут безперечно це принцип, що не можна. Тому підписую завжди охоче, і дійсно я вважаю, що ну не лише моя історія, у нас безліч історій таких хлопців, і коли робити вистави, показувати фільми саме ось про те, що люди живуть далі і не звертають уваги. Я, ви знаєте, не так давно розмовляв зі знайомим і сказав, що я з самого початку, після поранення, я концентрувався не на тому, що в мене немає рук, а на тому, що я можу зробити як іншим чином, як там схопити ложку, щоб самому їсти, щоб ще щось. Він каже, ну так це фактично девіз був людини, яка заснувала Паралімпійські ігри, що не варто замислюватись над тим, чого в тебе нема, а варто концентруватись над тим, що в тебе залишилось. Ну так, що зробити далі? І ви бачите, що робить наша паралімпійська збірна, яка просто розриває все на світі. І здавалося б, це люди, які б мали би сидіти вдома і весь час себе жаліти і хотіти, щоб їх жаліли. А все відбувається навпаки. Пане Олександре, а як ви зараз живете і чим займаєтесь? Ну, зараз в мене така творча відпустка, яка дала мені можливість завершити продовження книги, яке має вийти ось до Львівського форуму, яке називається «Життя після 16-30, 7 років по тому». Такий невеличкий звіт про 7 років мого нового життя. І зараз я більше так живу між Дніпром, Києвом, Миколаєвом. Зараз після вашого запису лечу в Миколаїв, тому зупинятися нікуди і не збираюся сидіти вдома. Збираюся працювати, бути активним і більш за все не хочу бути ярмом ні на шиї у своїх рідних, ні у держави. Тому що ми воювали не лише за незалежність, за територіальну цілісність, а взагалі за зміни в державі. А зміни маємо робити ми і тут, наш фронт. Так. Ось так. Пане Ігоре, з приводу самої вистави, окрім костюму, який військовий, так, він весь час з початку і до кінця супроводжується, так? Чи не перевдягається головний герой в щось таке? Ні. Я знімаю з самого початку, знімаю форму, ну, сам кітель знімаю, залишаюся у боксерській рубашці, яка під бронежилет, але ми зробили такий хід, ну, тут вишиванка. Тобто, де вишиванка, це теж наше коріння, от прямо на формі вишивка йде. І це теж такий знак. А так, звичайно, не передягається. Йому не треба передягатися. У нас проводжується все пісочною анімацією. Це, від початку до кінця, так? Так, так. Ну, вона переривається, не просто вона там йде. Вона йде і на мене, вона йде на кітель. Тобто ця декорація – це величезний кітель з рукавами. От, вона проєктується на кітель, тобто у нас от Катерина Дзюба, це пісочна анімація. І все це не мов би, це все спогади. От ті, що я не можу переказати словами, це все намалювала наша художниця. І спів, і пісочна анімація, це вся вистава на цьому будується. А оцей от музичний супровід і все, що було в самій роботі, ви, пан Олександр, це здобрили чи як? Додали свої? Режисерка дуже хвилювалася, як зреагує Саша. Так, можливо, ви щось свого додали, я не знаю, там, чи сказали, так все добре, все так і було. Ні, я фактично нічого, ну, я єдине, що спочатку скинув посилання на цей документальний фільм, і який включений епізод з моїм пораненням, зафільмований, реальні кадри. А все інше, звісно, я бачив, що при зустрічі, що режисер дуже хвилювалася. Ми трошки, ну не скажу, що узгоджували, а Ігор мені скидав, які мають бути пісні, в якому виконанні. Ну я вважаю, що вони професіонали, і куди я буду своїм гачком лізти, що зробіть отак і так. Єдине, що я прохав з самого початку, що це не має бути якісь епізоди,
епічний, героїчна якась ода про ось і чому мене спочатку так трошки от назва незламна. Я вже думаю, о господи, зараз буде що-небудь таке монументальне, що але насправді Ігор витримав цей баланс гумору і іронії і ну власне таких драматичних подій, але ось це залишилося, тому вважаю, ну, ви зійшлись, так? Зійшлись на чомусь на одному? Звісно. А як ви взагалі в звичайному житті спілкуєтесь між собою? Чи так звичайно. Час від часу? Час від часу постійно. І переписуємося, і спілкуємося, я телефоную. Він мене підтримує, кажу. Ну, постійно людина мене підтримує. То в мене там якісь перепади, я телефоную. Саша таке, спокійно, друже, тримайся. Так що, хто ще, дійсно, це він незламний. Він мене постійно ну, мені просто розказали, що всі актори, вони так і люблять драматизувати, переживають всередині, то їх іноді треба підтримати. Ну, якщо б ви знайшли оту долю гумору, яка потрібна, а мені здається, взагалі зараз глядачеві більше треба гумору, аніж трагедії. Бо ми вже трагедії вже стільки пережили, і кожного разу вона з'являється, і якось це, знаєте, піднімає ті інші почуття. А хочеться, щоб і те було, можливо, трошки так, але з гумором, щоб можна було жити далі, щоб бачити вихід, бачити можливості, щоб зрозуміти, що якщо людина змогла, може і я зможу. Так і буде. Так і є, вірніше. Я вже як до прем'єри. Так і є, вся вистава пронизана гумором. Звичайно, не без трагічних моментів, але такі перепади. І глядач спочатку так хі-хі, ха-ха, тобто не розуміє, тут немов би не зламний, тут немов би що-то, от граната в руках зірвалася, а тут якісь смішні моменти, і він так хі-хі-хі-хі, постійно так, не знаю, так один на одного, мабуть, переглядується, я їх не бачу. Але так, як мені дружина, вона в залі сидить і контролює, ага. І потім вони розуміють, що настільки це і гумористично, це не трагедія. Це от, я навіть не знаю, от режисерка назвала нонфікшн на одну дію. Я до сих пір не знаю, що це за жанр, але воно, мабуть, так і є. Що це ж не зрозуміло жанрово. А продовження буде? Пане Олександре, ну, продовження книги є. Книги є, а «Незламний 2», я думаю, можна чекати. А, можна ще подумати. Це ми так жартуємо. Я ще не читав просто. З самого початку, я йому, коли він сказав, що хоче знімати, я сказав, ну, хто буде грати? Ти? Я кажу, ну, давай я тебе навчу, як з гранатою поводитися. У нас муляж, у нас є граната, але муляж. Так. Ну, взагалі, ви знаєте, ось чому гумор, іронія має бути. У мене, я взагалі по життю був людина з таким гострим почуттям гумору, ще з школи я там міг зривати уроки і в інституті і так далі. І коли мене поранили, то дуже багато моїх друзів не могли спочатку зустрітися зі мною. Вони потім мені вже зізнавалися, що от ми не знали, що тобі говорити. От, ну, прийти можна там розраджувати людину, якої згоріла хата, да, сказати, чи вкрали машину, ну, заробиш, купиш, ну, що казати людині, якої нема рук. І ми довго не могли зустрітися, що ти ось будеш. А приходили, я як ні в чому не бувало, там згадував якісь жарти, жартував там щось про вже про свій гачок, про ще якісь речі. І ми абсолютно нормально спілкуємося. І ось я вважаю, що і таке має бути взагалі позиціонування, що ну не треба там не закриватися, не треба. Я не чекаю, що мені хтось буде жаліти, що мені хтось буде щось розказувати. Тим кріпися, тримайся, далі як там воно буде. То ви залишилися таким самим хлопцем з гумором, який був ще в дитинстві, так, проніс це тільки все. Тільки зараз він трохи чорніший, бо ситуація така. Чорний гумор, да. Та ні, там веселий гумор і, по крайній мірі, ті спогади там, про дитинство, про бабу Гашу, про корову, ну там залу грає, звичайно. І я хочу розповісти один відгук, який мені більше всього подобається. У нас на другій виставі, коли вже не було камер, коли ми вже так, і я трохи розслабився. Я взагалі, це моновистава, але на великий зал. Я майже не бачу через світло, через прожектори залу. Але була дівчинка, Аня Ціпура, в неї ДЦП, вона на візку сиділа, вона поза першим залом. І я грав на неї, отак от вийшла. Режисерка потім дуже хвалила, казала, що це супер. Хоча кажуть, що друга вистава хуже, ніж перша проходить. Я на неї грав, і потім я написав пост, а її мама пише, що у неї ДЦП, от, і вона дуже реагує на ці перепади, а в нас їх багато. Тобто перепади світла, перепади звуку, вибухи. А вона каже, сиділа, як зацепенівши, дивилася. А мама її після вистави питає, доцю, ти, мабуть, злякалася? Вона каже, ні, мама,
я просто була там з ним, хіба ти не розумієш? Я була з цим воїном, і він мене захищав. Я була, оце ми, оце саме вище, це найцінніше. Оце ми цього з режисеркою Вікторією Чорновою, ми цього намагаємося, щоб глядач занурився в його життя, в моє життя, щоб він відчув, щоб він був разом з нами, переживав разом з нами, хвилювався, сміявся разом з нами. І ми цього досягли, це саме. Я вас вітаю із тим, що все пройшло вдало. Сподіваюся, що ще буде продовження обов'язково. Незламний 2 повинен бути, якщо перший знайшов стільки позитивних відгуків. Хочеться, звичайно, побажати вам здоров'я. Хочеться, щоб ви не втрачали цього почуття гумору, щоб взагалі все у вашому житті склалося якнайкраще. Ще, ну і справді пишаємося, звичайно, пишаємося, і будемо чекати вас ще у нашій студії. Ось такі вони сильні, незламні гості, які були сьогодні у нашій студії. Зустрінемось за декілька хвилин. Дякую.